Івано-Франківський ринок. Всіх вітаю. Хай Бог здоров'я вам. Поздравим. Дякую. Дякую. Вибачайте, справа нас зустріли приємний чоловік. Давайте ми припаркуємося і зараз включаємося. Ми на базарі в повному зборі. Каченятка перша тут. Так поступово все вам покажемо. Це кашка Мулард. Не знаємо по чому, лиця немає. Друзі, дуже величезний сьогодні ринок. Надзвичайно великий. Гарні бройлери є. Каця на бройлерів? Яка ціна бройлера? 120 гривень. Бройлер до 2 кг. Да. 120 гривень. Ще. Так що можна ще щось придбати. Ще. По інших ринках вже остатки. Тут ще бачу, люди продають. І внутрі. А по чому внутрі? 200. По 200 гривень. А більші? О, друзі, візьмемо внутрі уставок. А менші будуть по уставку, не поздихають вони? Не жому тісти, нас спокійно їдять. Вже і будуть тісти спокійно. А по чому менше віддасте? Всі заберете. Такі гарні бройлери також є. $80 гривень качки. Куриця на ота. Що ви гуляєте, молодіж? Малий тягає дружину. Все хоче побачити, йому цікаво. Чому це кур у вас? По 200 гривень скажемо. По 200 гривень. Це домінанти. Курка має 8,5. 200 гривень. Качка ціна одна. Так, і друзі, індики. Кого цікавить. Індики досить. Яка ціна індиків? 600 гривень. 600 гривень. Досить такі вже великі. Яка десь нехва вже приблизно? 4,805. 10 кг. Де то брати дам дешевку? Менше немає. А кути ті підрощені, яка ціна? То кути. А яка ціна? 300 гривень. По 300 гривень ті підрощені. За 550 може віддати мені. Нігде 90 днів. Він росте до 25-30. Дякую. Великий вибір качок. Та є глибоко у рибі ору, яка розвалиться і розводить. Вона розвалиться у домашніх умовах, так? Так. Дуже великий вибір птиці різної. Пуска. Менше по 90 гривень. По 90 гривень. А це м'ясна качка, так? Це гуска. Італійка. Італійка біла. Яка ціна є? 300 гривень, 180 не додати. А є така по 160-150 не додати. Це інша порода, так? Така сама, просто молока. Це 3 тижні, 3 місяці, 3 2 тижні. І вишеньки. Це? Добре, є суточні курчата. А по чому суточні курчата? 25 гривень. Інтересно йому? Зазвіє взуття. Кролів дуже багато. Добрий день. Кась на кролівашах? Яка ціна кролі? 450 гривень. Кролі каліфорнійці. Такі віки? 2,5. До 3 місяця. 10 буде 3 місяці. Їздиш знаєш? Так. Дуже великий вибір кролів. По чому мед?
200 гривень. 200 гривень. 2 літри. А що ви подарахуєте? Двері? Кролики ваші? 150. 150 гривень. Яка порода це? Ну які, порода. Бачите? Не знаєте, яка порода? Не знаю, бо це ми вдома їмо, їх годуємо, і вони ростуть. І щеплені. Ви беріть, не фотографуйте. Поділюйся. Добре, добре. А що добре? Ти не приїжджаєш на базар? А я тепер... І гарні кролі, великі. А, що маєш канал? Великі крилі такі. А не хлопці. Яка ціна такого великого? А? Це самець? Самка. Яка ціна є? 1300. 1300 гривень така велика. Тако 6 сіль такі. Продай. Кролики. Чому ячмінь? Чому ячмінь? 70. Домашній. Кролям добре. 70 кілограм, так? 7 гривень. А, по 7 гривень. 7 гривень кілограм. А картопля по чому? 40. 40 гривень картопля. Така сім'я гарна, подається. Яка ціна такої сім'ї? Продай. Яка ціна тої сім'ї? 900 гривень. 900 гривень. Така ж є. А ця яка ціна? Гривень. Кому буде цікаво. Так, виноград по 150 гривень. Я б її боялася. 95. Окей, вибір сон. 85. Добрий день. Почому внутрі ваші? Яка ціна внутрі? Це 600, це самка, 350, це самець, 350. Добре, дай. Внутрі, чоловіка завжди є, такі гарненькі. Яка ціна цих більших? Та яка ціна, скажіть мені? 300 гривень, так? Да, привіт. 300 гривень такі. Такі 300 гривень. Перепли. Ринок сьогодні дуже великий вибір, друзі, все. Друзі, є все, кормушки, все, що потрібно, різні корми. Досить такий продуктивний ринок в Франківську. Які дерев'яні? Великі. Блянь, не треба. Ні, вона. Різні корми, пропойки, чоловіка, все. Все, все є. Просто. І сіно. Сіно тюк питав. То 250 гривень тюк. Це дуже дорого, чесно. Небагато курчат. Чому кормаць у вас? 16 гривень. А сіно по чому? 100 гривень тюк, так? А в інтернеті казав, що так буде. Та де? Перепілочки. 100 гривень тут тюк. Перепілочки такі гарні. Не 100, а 60. Ось такі. Так, німецькі, німецькі качурі. Чому каченята такі? 150 гривень маленькі. Можна я відкрию? Погляну. Тут такі німецькі. Німецькі качурі. Каченята. 150 гривень штучка. Досить велика гарна порода така. Це їх батько. Дякую.
Чому цибур у вас? Великі по 200. Такі цікаві сверла, до речі. Такі досі, я думаю, придбати отакі. Бачите, підсадження дерев, різних рослин і пістовчики можна їх використовувати. 150 гривень. Маєш. Це під сотку, так? Це 150. 150. А під сотку, так, діаметр, цей, сотка. 150 діаметр, там точно йому, бачиш? А, все. Ага. 150. Сот кришкою, то й 1000. Тобто 50 літрів, 30 літрів. 400 гривень такий жарко. Дає, що вона на кипіння, щоб він розжарити треба сильно його. І все, тоді воно та вся ржавчина тут все сходить і воно закопчується, тоді вже пече. Його треба закалити, покрити. Друзі, вибір великий. Всього, в принципі, достатньо, багато всього є. Так що, зараз візьмемо внутрішній собі на ставочок, візьмемо. В чому кошенята ваші? 100 гривень, шипуни такі маленькі. Шипуни, так. Шипуни по 100 гривень. Домашні. Як це кури називається правильно? Корніші? Курмуельське піце. Такі гарні кури, я у знайомого. Було цікавий. Це така пара. Що пара коштує? Добрий день. Яка сім'я коштує? 1050. 1050 гривень така сім'я. Скільки є малих? 10. 10 штук. Ви любите село? Так. 10 штук. А то квочка з малими також, так? Так, так. Скільки малих там є? 11. І яка ціна є? 5. І яка ціна? 40. А курка сама? Ну, я маю, ось з ними. 750. 750 гривень, така сім'я. У мене хомячки є. Ну, такі гарні хомячки, до речі, хто кого цікавить, звертайтеся. 65 гривень. Пайчики по чому? 450. 450 гривень, такі гарні. Пайчики. Можна телефон? Кажіть. 563. 3626. Звертається. Кого цікавить хомячки, попугайчики, більше нічого не маєте? Канарейки, нічого такого не маєте? Маю корелу і беззвучника. Так що звертається. Кому цікаво, Івано-Франківськ, телефонуйте. Що купили? Що, Маркус? Так. Сарочки, друзі. По чому сарки такі? 450 гривень. Це сарки. У кого є жуки такі всякі, можете придбати. Досить це знищує, виловлює і непогане м'ясо у них. М'ясо досить непогане. М'ясо і яйце. Друзі, пробіглися швидесенько. Що було, все вам показав. Ціни на кролі фактично одні і ті ж, що не змінюється, 250-300-400 гривень, залежно від розміру. Тих цінок там по 100 гривень тут немає. Більше по таких, тут тлумач, і по такому то є, що може бути по 100. Тут по 100 гривень кролі не купити молоді. Чесно, франківський ринок не є дешевий. Він є відносно дорогий, тому що видно, ажіотаж є, купляють. І він не є дешевий. Так що тут ряд. Подивимося, що в цьому ряді є. Пантера? Друзі, бачите. Що така сім'я коштує? Не знаєте?
Добре. Кролики. Американці. Добрий день. Що внутрі ваші такі? Такі 350, такі 350. 350, так? А, ці по 200. Є мама і 11 малюків. А мама така як коштує? Якщо... Така плідна, 11 малих дуже багато. Було 12, не задушила. 2,5 за сім'ю. 2,5 за сім'ю. Позички по чому? По 50. 50 гривень. А ваші кролики по чому? По 100. По 100 гривень, так? 100 гривень. Бачите, дивіться, все ж таки помилився, є. Є ще винятки, що є і по 100 гривень. Все ж таки, цей ряд пішли. Добрий день. Добре. А ваші кролики по чому? Там які? А такі маленькі по чому ці? 150. 150. А ці більші? Це кролички, так? 450. А на будинок, а на уходову ще немає, тому виходимо. Ніхто мені компенсує. А рози по чому у вас, трянда? 70 або 3 на 200. Ось таке. Йдемо. Візьмемо собі внутрі, візьмемо голубю. І все вам покажемо. Так що всім дякуємо за перегляди. Стежте за каналом. Якщо відео сподобалося, забудьте підписатися. Дуже великий вибір качок. Качки взагалі тут. Ось такий качок, на сікньором кілограм. Дуже великий. Скільки десь має кілограмів? Може 8 має. Сильно. А і по чому від нього молодіж така? 100 гривень. 100 гривень. Такі маленькі 100, так? А ці більші ці? Бурбони такі гарні. Чоловік має такий бурбон на цілий екран. Друзі, всім дякуємо за перегляди. Підписуйтеся. Всім гарного дня. Будьте здорові.